зробили знімочок, і зразу знімочок потрапив уже лікарю на комп'ютер. І нам потрібно розвивати одну потужну лабораторію. Старі стоматологічні установки не оновлювалися років 10-15. І оплата тільки в касі, чек – це є ваша гарантія. Приблизно ми його за 2-3 роки повинні окупити повністю. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу Луцької міської стоматологічної поліклініки, яка оновлюється, стає більш доступною для пацієнтів і, звісно, кращою в плані надання послуг, адже лікарі так само удосконалюють і свою діяльність. Про це мені сьогодні розповість директорка комунального підприємства Луцька міська стоматологічна поліклініка Любов Яковчук. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Розпочну із того, які вже зміни вдалося впровадити, попри те, що ви як директорка безпосередньо не так і давно. Директорка, я вже з 2 вересня прийшла на цю посаду. За 4 місяці нам вдалося зробити дуже багато. Нам вдалося на сьогоднішній день закупити комп'ютери для наших лікарів, які працювали тільки в паперовому варіанті, вели документообіг. Плануємо також ще ставити з січня місяці програму для бухгалтерів, які також не мають програми. Також ми закупили програму Клінікарс для наших лікарів-стоматологів. Цю програму нам розробив лікар-стоматолог, який переважно працює в приватних кабінетах. Тут може виникнути питання, для чого потрібні ці програми, адже, як ви кажете, по правому варіанті працювали, а тут багато нових технологій. Так, в електронному варіанті більш прозоріше буде, більш чіткіше видно, коли пацієнт заходить, записується формула, навіть ми будемо економити на елементарні речі, як, наприклад, зробили знімочок, і зразу знімочок потрапив уже лікарю на комп'ютер, зразу на монітор, і ми відразу бачимо, ми не розраховуємо, ми економимо кошти, економимо час. Прийшли, зробили знімочок, лікар прийшов, відкрив. Ця карточка вже буде в електронному зберігатися довгий тривалий час. Пацієнт завжди прийде, звернеться, завжди буде в відкритому доступі. І також це буде на виході пацієнта видно, чи цей пацієнт заплатив. Далі, куди він пішов, в інший заклад, це можна буде і комунікувати, і розвивати таким планом наш заклад. Які оновлення ще стосуються безпосередньо пацієнтів? Можливо, для них стало чи легше записатися, чи, можливо, стала більш доступна кількість послуг? Над кількістю послуг ми постійно розвиваємося, ми постійно втілюємося, ми постійно хочемо щось запровадити нове. Підвищили інфекційний контроль. Ми знаємо, що перейшли з махрових рушників на паперові рушники, з цим ми підвищили інфекційний контроль в нашому закладі. Ми порахували витрати, які затрачалися на попередньому керівництві, і нам це вирішили, що дуже набагато ефективніше стало. Тобто паперові рушники не використовувалися, а ті, я так розумію, так, пралися? Пралися, прасувалися. Ми порахували, водій розвозив ці рушники, платили зарплату сестрі-господині, платили енергоносії, ремонтували машинки в пральні, також прасувалися це все. І кошти витрачалися набагато більше, як ми їх перевели на паперові. Ви на початку розмови згадали про те, що хороші фінансові результати, про що це говорить, чи я правильно розумію, що клініка сама здатна на себе заробляти? Так, на сьогоднішній день ми можемо впевнено сказати, що ми самі можемо заробляти, платити кошти за енергоносії. Ми знаємо, що у нас є і спецкошти, і є бюджетне відділення. На бюджетне відділення нам фінансує міська рада бюджетом, є 5 лікарів, забезпечують нас частково на енергоносії, на медикаменти. Це є 2 програми, які забезпечують лікування нашим мешканцям територіальної громади. А спецкошти, це на сьогоднішній день у нас 82 лікарі. Ці лікарі ми заробляємо, витрачаємо кошти на енергоносії, на зарплати, на медикаменти, на оновлення матеріально-технічної бази. Про обслуговування пільгових категорій, так? Ви сказали, що є 2 програми. Чи можете детальніше про це розказати? Комплексна програма соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. Це буде одна програма. І друга програма – це здоров'я мешканців Луцької міської територіальної громади. За цих програм ми надаємо стоматологічну послугу приблизно в рік до 4 тисяч людей ми обслуговуємо. І це програма, за допомогою якої ось ті категорії людей, про які ви говорите, можуть отримати всі послуги абсолютно безкоштовно? Можуть абсолютно безкоштовно, якщо в їх є
посвідчення, яким відповідають, там є перелік категорій осіб, які можуть скористатися, безкоштовно можуть прийти, пролікувати, так само протезуватися по знижці, які є в нашому закладі. Угу. Про ціни і про оплату ми вже з вами теж трішки почали говорити. Ви кажете, що от програма безпосередньо на комп'ютері важлива і для того, аби відстежити, чи пацієнт заплатив. Чи є доступними, на вашу думку, ціни в міській стоматологічній поліклініці для населення, зокрема, порівнюючи із чисельними приватними кабінетами? Враховуючи те, що ми працюємо на таких самих матеріалах, хороші стоматологічні матеріали, як і в приватних, приватних закладах, наші послуги, вони приблизно в два рази нижчі. Якість надання, ми хочемо покращити її, і вона, ми маємо конкурувати з приватними закладами. Відповідно, за нижчу ціну, щоб забезпечити кожному громадянину, який звернувся в наш заклад, за менші кошти, якісні послуги. Чи вдається вже це зараз зробити? Можливо, ви відстежуєте якусь динаміку? Можливо, більше людей хочуть потрапити саме в міську стоматологічну поліклініку? На сьогоднішній день у нас стабільно. В день відвідують приблизно до 500 осіб, які потребують медичної допомоги. Нема такої тенденції. Є місяці, які менше, більше, але ми працюємо стабільно і з кожним днем одинаково. Дуже хороші навіть показники фінансових звітів самих лікарів. Тенденція стабільності в нас на сьогоднішній день. Угу. Є ще питання зуботехнічної лабораторії. Це, власне, те, що теж, наскільки я розумію, буде оновлюватись, чи вже навіть в процесі, тому що їх було дві, так? Адже є в стоматполіклініці два корпуси – на проспекті Волі і на вулиці Степана Бандери. Чи вже вдалося вирішити якось і це питання? Так, на сьогоднішній день у нас є дві ортопедичних відділення, кожне яке має зуботехнічну лабораторію. Щоб нам оптимізувати, покращити якість надання стоматологічної допомоги, нам потрібно розвивати одну потужну лабораторію. Щоб її розвивати, нам потрібно її об'єднати перш за все. І коли в нас на Волі 39 в приміщенні знаходиться 7 зубних техніків, нам доцільніше буде їх приєднати до техніків на Степана Бандери, зробити це логістику. Тоді ми будемо економити кошти на енергоносіях. Якщо ми зробимо дві зміни наших зубних техніків, також це буде економія коштів на зарплату старшого зубного техніка, також це буде рівномірний розподіл робіт, які вони будуть робити, будуть навантажені всі рівномірно, і це дасть змогу в майбутньому нам переходити на вищий рівень зубопротезної цифрової лабораторії, яку ми зможемо, я думаю, з часом все купимо і все зробимо. І також ми хочемо її перенести з попереднього керівника. Зуботехнічної лабораторії було зроблено ремонт приміщення, де стоїть рентген-установка. І дуже некомфортно пацієнтам ходити між двома зуботехнічними лабораторіями, стояти в черзі до рентген-обстеження. Тому доцільніше буде, ефективніше об'єднання цих зуботехнічних лабораторій. Це ніяким чином не вплине на роботу ортопедичного відділення. І чи можете детальніше пояснити, бо зуботехнічна лабораторія звучить так більш, можливо, професійно. Це люди, які роблять коронки, імпланти, я правильно розумію? Так, це люди, які сидять в зуботехнічній лабораторії, виготовляють зубні протези, коронки, вже дають безпосередньо лікарям-ортопедам для встановлення. Це окрема така структура, і нам потрібно її відокремити, зробити окремим таким структурним підрозділом, щоб ми бачили, куди направляються кошти, скільки ми закупляємо матеріалів. У нас не може бути об'єднана зуботехнічна лабораторія з ортопедичним відділенням. На сьогоднішній день це недоцільно, і ми не бачимо використання коштів і ефективності. Чи плануєте ви збільшувати і кількість безпосередньо місць прийому пацієнтів? Так? Плануємо. Плануємо з нового року збирати кошти, акумулювати і оновлювати стоматологічні установки. Бо в нас на сьогоднішній день потребують оновлення, це близько 40 установок. Якщо взяти, купити, це буде приблизно до 8 мільйонів гривень. Ми знаємо, що наші старі стоматологічні установки не оновлювалися років 10-15 тому. І я розумію, що настане той час, коли прийде лікар працює, установка вже буде не підвладна навіть ремонту. І тому, щоб ми конкурували з приватними кабінетами, щоб прийшло було комфортно як лікарю працювати, так само пацієнту комфортно відчувати себе в кріслі, ми повинні це оновлювати. Нехай це нас вийде місяць, одна-дві установки. Маленькими кроками, мало-помало, я думаю, ми всі поміняємо. А по кількості, чи будете збільшувати їх для того, щоб прийняти ще більше пацієнтів? На жаль, у нас приміщення не дуже є великі, вони всі укомплектовані.
І на сьогоднішній день у нас, якщо є вакантних місць, приблизно 6 людей, це не така велика кількість. Ми знаємо, що з вересня місяці на посаду взяли ми 6 молодих лікарів. Стоматологів. З січня місяця плануємо ще 2 лікарі взяти. 2 лікарів. Тому не така велика в нас приміщення і система, щоб ми ще взяли когось дуже багато. На сьогоднішній день у нас все йде стабільно і укомплектовані стоматологічні оці крісла. Я, дозвольте, підійму ще таку тему, можливо, не зовсім зручну, але все ж є питання того, що деякі пацієнти і окремі лікарі приймають гроші, так би мовити, поза касою. Тобто не йде оплата безпосередньо офіційна, а в кишеню лікарю. І було у медіа вже декілька публікацій про те, що ви із цим намагалися боротися. Чи вдалося? На жаль, є такі прикрі випадки в нашому закладі. Коли я прийшла на посаду, і ми відразу зробили таблички на дверях, що оплата тільки в касі, чек – це є ваша гарантія. Тому випадки такі були, вони ще трапляються, але з кожним разом все менше. Були проведені бесіди, були також попереджені всі працівники, декому навіть були винесені догани. Якщо в подальшому будуть такі траплятися випадки, лікарі просто будуть звільнятися з роботи за те, що отримують кошти в себе в кабінеті. Пацієнти, вони також, я думаю, що вони стануть більш свідомими, вони будуть оплачувати все через касу. Тому, коли вони отримують чек, вони можуть прийти і через деякий час отримання чеку, це буде гарантія того, що пацієнт заповнена карточка, в нас ведеться документообіг буде, і він зможе з претензії заявити лікарю, що ось я був у вас. А коли він, пацієнт, заплатив гроші лікарю, він приходить через деякий час, може отримати, що нас вас не було, нема доказів. Тобто є якась гарантія на виконання робіт, я правильно розумію? Так, є гарантія, кожен може звернутися з цією гарантією до лікаря, якому він протезувався чи, наприклад, лікувався, і можна це все по гарантії зробити. За умови, що це все було сплачено в касі, якщо це був отриманий чек, якщо це все відкрито і прозоро. Цей термін є якось обмежений чи залежить від виконаної послуги? В кожному випадку це йде індивідуально. Це все залежить від величини, від надання послуги, яку отримували. Тому в кожному індивідуально. Ще безпосередньо про гроші, так би мовити, тому що є ще лікарі, які працюють в стоматполіклініці, в комунальному підприємстві і паралельно ще приймають і приватно. Чи є це дозволено? Адже це так само може бути, так би мовити, комбінація пацієнтів, який прийшов спочатку в комунальне підприємство, потім в приватну, і так може ходити туди-сюди до того ж самого лікаря. На жаль, є такі випадки в нашому закладі. Дуже багато лікарів мають свою і приватну практику, і працюють в приватних кабінетах. Це є не заборонено. Ми знаємо, що вивчитись на стоматолога – це дуже великі кошти. Я розумію, що хочуть люди заробляти і продовжувати. Єдиний мінус в цьому всьому, що дуже багато лікарів направляють наших пацієнтів з комунального закладу в свої приватні кабінети. З цим ми також боремось. Ми не хочемо, щоб був відтік пацієнтів. Ми хочемо, щоб якщо прийшов пацієнт в наш заклад, щоб він в нашому закладі лишився на лікування. Чи вже є такі випадки, що ви спіймали людину, яка так робить, яка веде в свій приватний кабінет? Були такі випадки неодноразово вже помічені, але ми думаємо, це все до переду часу. Ми навіть забороняємо давати візитки лікарям. Ми хочемо, щоб створити в майбутньому кол-центр, щоб це було відслідковування, і це було більш прозоре, щоб ми могли пацієнта залишити в нашому закладі. Ми зможемо більше заробляти кошти, оновлювати матеріально-технічну базу і далі накопичувати гроші. Ще одна, на жаль, напевно, неприємна тема. Після того, як ви були призначені директоркою, з'ясувалося, що одна із працівниць стоматологічної поліклініки взагалі не мала освіти, займаючись своєю роботою. Чи можете детальніше про цю ситуацію розповісти? Так, прийшли, коли я прийшла на посаду, почали ми перевіряти всі документи, кваліфікації, чи відповідають дійсно працівники своїм стандартам, своїм вимогам. І був поміщений такий прикрий випадок, де працівниця, попрацювавши 30 років в нашому комунальному закладі, займала таку ключову дуже посаду, вона вела і тендерні закупівлі, вона була також інженер з охорони праці. Тобто ще не стоматолог. Так, це дуже добре. І як виявилось, вона була без диплому, точніше з підробленим дипломом. На даний час вона вже звільнилася,
Далі будемо вирішувати вже, чи правоохоронні органи будемо відкривати, чи не будемо кримінальне провадження. Угу. Тобто, я так розумію, що комунальне підприємство ще буде звертатися до суду чи правоохоронних органів щодо цього питання? Я думаю, що так. Гаразд. Тоді пропоную далі перейти вже до інших питань. Ви сказали вже про багато змін, які відбулися, це і введення комп'ютеризації, і про можливий кол-центр, який дозволить систематизувати запис усіх пацієнтів. Як сприймають це працівники комунального підприємства, адже це велика кількість змін, які відбулися за достатньо короткий період в порівнянні із тим, що до того, ви кажете, 15 років не змінювалися стоматологічні установки? Ну, більшість наших лікарів-стоматологів, вони за позитивні зміни, за покращення, за оновлення. Є, звичайно, такі, яким некомфортно, які не хочуть, щоб щось змінювалось, не хочуть виходити з зони комфортно. От вони привикли, попрацювавши років 30 в нашому закладі, вони його вважають якби своїм таким малесеньким приватним кабінетом. Навіть самі повісили таблички на дверях, гарантія ще оплата в касі, таблички наші падали, ми неодноразово зверталися з поясненням. Також, коли ми запроваджуємо електронний документообіг, карточки не всі хочуть заповнювати, не хочуть цієї прозорості. Але ми з цим боремось, ми сподіваємось, що все буде добре і будуть свідомі як і лікарі, так і пацієнти. Ви вже згадували в нашій розмові про те, що дуже важливо, аби комунальне підприємство, міська стоматологічна поліклініка не поступалася приватним кабінетам, яких насправді досить багато. Що, на вашу думку, потрібно ще для цього зробити, окрім, так як ви вже говорили, оновлення, як мінімум, цих стоматологічних установ? Потрібно, перш за все, оновити самі ремонти, зробити будівель. Ми знаємо, що в нас на Степана Бандери будівля з 1949 року, дах, взагалі, установа не була без ремонту. І вона дуже великі енерговтрати йдуть. Щоб нам залучити більшу кількість пацієнтів, надати якісніші послуги, хочеться, щоб пацієнт приходив в комфортні умови, де будуть зроблені ремонти як і в фойє, так і в кабінетах. І тому ми вже розробили проектно-кошторисну документацію. Сподіваємося залучати кошти, можливо, з міської ради нам допоможуть, щоб ми оновили, починаючи з даху, а потім вже починаєте фойє, стіни і так далі. Прорахували всі коефіцієнти. По-перше, буде економія енерговтрат цих. Також буде комфортніше пацієнту прийти в заклад, і він буде відповідати такому самому рівню, як приватний заклад. І прийдуть, і будуть комфортні всі умови. І якщо ще будуть якісні стоматологічні послуги, а вони в нас такі є, то пацієнти будуть йти з задоволенням. І це збільшить потік, ціна буде нижча, якість однакова з приватними має на увазі, і тому ми більшу кількість задоволення наших пацієнтів отримаємо. Угу. І так само на Степана Бандери ви говорили, що мають бути повноцінна стоматологічна лабораторія, так? Зуботехнічна. Так, зуботехнічна лабораторія, яка в майбутньому ми її будемо оновлювати, розвивати. Ми зможемо надавати послуги нашим іншим зуботехнічним лабораторіям, не відправляти наші дороговартісні роботи в приватні уже лабораторії, а у нас акумулювати кошти і розвиватися. І пропоную поговорити, напевно, про плани на майбутнє, навіть і в контексті того, як конкурувати із приватними клініками. Наступного року, як ви мені розказували ще перед записом, є ймовірність, що в міській стоматологічній поліклініці з'явиться новий комп'ютерний томограф, КТ по-простому. Чому це потрібно? На сьогоднішній день у нас було в 2017 році закуплений КТ-томограф попереднім керівником, який попрацював всього-навсього 2 роки. Він навіть не оправдав ті кошти, які виділила міська рада. На жаль, 5 років у нас стоїть старий КТ-томограф, яким ніхто не працює, не користується, так як ліцензійна програма не підтримується в нашій Україні взагалі. Тобто в нас приміщення є, томограф є. Томограф сам є, рентген-лаборанти є, але послугу ми цю не надаємо. Чи можете пояснити, чому так трапилося? Тому що, я думаю, і наші глядачі, і ми з вами розуміємо, що це дуже дороговартісне обладнання, і воно працює там іноді десятиліттями. Але точно не 2 роки, так як ви кажете, що воно працювало і все, і зупинилося. Мені здається, що виділяли кошти на один томограф, а купили, поставили зовсім інший. Тобто це дешевший. Дешевший.
Це моя така підозра, але це точніше потрібно було б запитати попередніх керівників, чому вийшла саме така ситуація прикра. На сьогоднішній ми 5 років ми могли заробляти кошти. І якщо нам вдасться, міська рада, ми просили для проєкту 24-го року виділити кошти на новий томограф, ми б змогли б цими коштами надавати послуги нашим личанам. Також ми могли би конкурувати з приватними кабінетами, які в нас знаходяться в Луцьку. Львівська навіть фірма, навіть податки йдуть не в нашу область. І тому ми цими самими коштами зможемо заробляти наш заклад і розвиватися. Чи можете вже якісь деталі розказати? Чи є гарантія того, що цей комп'ютерний томограф з'явиться? Можливо, знаєте, який він буде і коли приблизно? Ми знаємо, ми плануємо на те, що нам будуть виділені ці кошти. Ми дуже на це сподіваємось. Замовили ми його вже також. Приблизно це буде квітень місяць. Ціну ми також знаємо. І ми порахували, що приблизно ми його за 2-3 роки повинні окупити повністю. І чи правильно я розумію, що це буде повноцінний комп'ютерний томограф, на якому можна зробити дослідження всього організму? Це не стосуватиметься лише щелепи і стоматології? Ні, на жаль, це буде тільки щелепа. І тільки для пацієнтів стоматологічних це буде перед тим, як хтось вживлює імпланти. Це обов'язково потрібно зробити. Ми знаємо, що в нашому комунальному закладі в рік вживлюється 150. На сьогоднішній день збільшилась кількість вживлення імплантів. І кожний імплантологічний пацієнт потрібно зробити КТ. Також, якщо направляють інші лікарі на ортодонтичне лікування, ми також повинні робити ці КТ-знімочки. Навіть коли краще прийти зробити один КТ-знімок, піти до лікаря-терапевта, подивитися повністю всю порожнину, кожен запальний процес буде дуже доцільніше і вигідніше. Розкажіть детальніше тоді, напевно, про імпланти. Я так розумію, це більш складна процедура, і її теж так само не всюди можна зробити. В нашому комунальному закладі є лікарі, імплантологи, які вживлюють імпланти. Ціна як для комунального закладу – це є така адекватна, нормальна ціна. Єдине ж, на сьогоднішній день це в нас кількість вживлених імплантів не відповідає кількості спротезованих осіб на імплантах. Тобто хірург вживив імпланти, а спротезованих кількість менша. Тобто безпосередньо сам зуб, да? Зовнішня частина. Так. І чомусь я сподіваюся на те, що нам ця програма дозволить більш ефективно проконтролювати ці всі процеси. Якщо лікар-хірург вживив, ми будемо бачити на виході, який лікар-ортопед його запротезував. Бо є така в нас тенденція, що лікарі-хірурги вживлюють, а лікарі-ортопеди, я знаю, попередні керівники, навіть забирають свій приватний кабінет, і там відбувається вже це протезування. Ми хочемо налагодити цю прозорість за допомогою цієї системи, щоб в нас всі кошти акумулювались і всі пацієнти в нашому закладі. Гаразд. Тоді ще оновлення, про які ви говорили, це кол-центр. Як він має працювати? І що він дозволить покращити для клініки? Дуже хочеться, щоб пацієнт, коли звернувся в наш заклад, його привітно зустріли, перш за все. Щоб не було такого, як колишніх неприємностей, зауважень, коли пацієнт заходить і так вже з зубнею Боїться, бо йде до стоматолога. Боїться, а тут йому ще прийшли, негарно відповіли, він розвертається, йде в приватний кабінет. Перш за все, хочеться акцент робити на цьому. Але для хорошого кол-центру нам потрібен ремонт, оновлення фоє, перш за все. Якщо ми знаємо, що на Степана Бандери в наш криша в такому аварійному стані, то зробити кол-центр на першому поверсі, зробити стіни, вкласти туди великі кошти, це буде нераціонально, коли ми не зробимо так само той дах. В планах це є, і ми почнемо з привітної наших адміністрацій. Можливо, буде так само доступний і онлайн-запис. Це теж досить зручно, насправді, і швидше навіть, ніж зателефонувати іноді. Так, я думаю, що в нас буде і онлайн-запис, і все буде як в приватних кабінетах на одному рівні. Коли це можна очікувати? Тоді теж таке питання. Очікувати, я думаю, в найближчому році, можливо, рік-два, і ми це все досягнемо всіх наших цілей, які ми поставили перед собою. Чи є ще ті плани, про які, можливо, я не згадав, можливо, ми ще не обговорили для того, аби в там, наступному, у 2024 році, чи згодом міська стоматологічна поліклініка дійсно стала таким центральним місцем в Луцьку
куди би приходили люди, лікували повноцінно зуби і, відповідно, конкуруючи із всіма приватними кабінетами, які надають подібні послуги. Я думаю, якщо ми зробимо ремонти, поміняємо стоматологічні установки, зробимо кол-центр і будемо вести електронний документообіг, у нас збільшаться кошти на послуги, на розвиток нашої стоматологічної поліклініки. Про кошти знову згадали. Тоді, чи є в планах, можливо, вийти на повноцінну прибутковість, аби приносити гроші в міський бюджет? В планах є, і я думаю, що дуже скорому майбутньому ми це будемо очікуємо, сподіваємось на те, але ми зараз не можемо це зробити, так як ми власне зароблені кошти, ми вкладаємо в оновлення. Ми знаємо, що у нас застаріло дуже все обладнання, і в нас потребує постійно якогось оновлення, постійно ремонту. І ми щомісяця вкладаємо від 700 до 1 мільйона гривень на це оновлення. Дякую вам, що відповіли на усі мої питання. Я бажаю вам успіхів у цій роботі з оновленням стоматологічної поліклініки. Ну і, звісно, аби для всіх пацієнтів вона стала ще більш комфортною і привабливою для того, аби зуби лікувати було не так вже й страшно. Вам дуже дякую. Дякую вам, пані Любов. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть нам у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.